Напишіть, що ви бачите. Майдан Незалежності, часто колону. У мене... Ага, видно машини. Добре, значить, ви на трансляції, яку веде Ант. Майдан висне через те, що Майдан можуть глючити. Зараз я працюю автономно в полі і можу це робити найближче днів. Зараз. У мене трошки перешнуровка, тому можу трохи рухатись так криво телефон. Я буду рухатись зараз на Майдан. Автоколона, можливо, просто не попали на цей шматок відео, бо заглючила. Автоколона пропонує вирушити у Васильків. Там місцеві тримають 6 автобусів Барса. Пропонують приєднатися всім бажаючим.